добрий. До вашої уваги інформаційний підсумок четверга, 17 жовтня. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Говорити сьогодні будемо про таке. В Олександрії неспокійно. Місцеві підприємці провели мітинг біля міськради. Здравницю треба підлікувати. Знам'янська бальнеологічна лікарня потребує термінового ремонту. Нелюдський готель в Кіровограді. Тепер є на кого залишити 4 лапи, поки господар у відпустці. Далі більше і в подробицях. У Знам'янському районі знайшли конопляне поле. Співробітники Служби безпеки України разом із міліціонерами натрапили на посіви дурману у селі Диківка. Росла травичка на території колишньої молочно-товарної ферми. Правоохоронці нарахували 1500 кущів коноплі. Знайдений врожай знищили, тепер СБУ шукає тих, хто посіяв наркотичну рослину. Відкрито кримінальне провадження за незаконне вирощування конопель, передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Під загрозою банкрутства вже за місяць Знам'янська бальнеологічна лікарня може припинити свою роботу. Причин декілька. Здравниці затримує кошти казначейство за пролікованих людей. А через аварію в електромережі заклад може залишитися без радонової води, заради якої і їдуть у Знам'янку з усієї України. Нестача води вже обурює пацієнтів, грошей на ремонт в лікарні немає. Чи є у здравниці шанс вижити? З'ясовував Ігор Токар. Підлікувати опорно-руховий апарат в бальнеологічну лікарню пані Лідія приїхала зі Світловодська. Тут жінка вже вчетверте. Оздоровлюється кожні 3-4 роки. Цьогоріч, розповідає, лікування неспокійне. Через аварію в електромережі припинилася основна подача радонової води. Графік прийому процедур збився, тому пацієнтам доводиться стояти в черзі. В ванну йдеш, займаєш чергу, нас беруть тут і на списки, і на все, потім проходиш всі інші процедури, тому що зараз відпуск ванн, практично черга порушується, години порушуються, і відпуск вам десь проходить до 8 годин вечора. Із двох свердловин нині працює тільки одна – резервна. Вона дає води вчетверо менше, ніж основна. Та й вистачить її ненадовго. Лінію електропередач, якій 45 років, необхідно терміново ремонтувати. Нині ж через постійні замикання проводки горять пускачі в електрощитовій. Було 4 провода йшло. Це управляли ми скважинами. Малий і більший скважиною. Зараз у нас залишилося 2 провода. Якщо ще ці 2 провода порвемо, ми можемо повністю встановити бальнеологічну водолікарню. Замінити дроти в лікарні не можуть через опори, на яких вони висять. Про зношені ще 5 років тому лікарня отримала припис на їх заміну. Та коштів на роботи й досі не знайшли. Опора може упасти, потягне за собою лінію. От що ми опасаємося? Якщо ми своїми силами навіть не можемо зараз відремонтувати повітряну лінію, тому що туди опасно вилазить. Якщо до зими проблему не вирішити, то не лише зупиниться і друга свердловина, а й вийдуть з ладу котли, які нагрівають радонову воду. На лінію електромереж треба 200 тисяч гривнів, а для того, щоб повністю усунути проблему забезпечення лікарні мінеральною радоновою водою, тобто переборити свердловини, зробити надкоптажні споруди, зробити охоронні території, необхідна сума складає 1 200 000 гривнів. Ремонт лікарня могла б виконати з оборотних коштів. До кінця цього року фонд соціального страхування має сплатити закладу 3 мільйона гривень. Зараз вже за оздоровлених працівників фонд перерахував майже 1,5 мільйона гривень. Та й цих коштів лікарня не отримала. Їх затримує столичне казначейство. Якщо гроші за місяць так і не надійдуть, бальнеологічні лікарні можна розпочинати процедуру банкрутства, каже її керівник. Коли ці гроші ми отримуємо з державного казначейства, не знає ніхто. Писали листи, дзвонювались. Я неодноразово їздив в Київ до виконавчої дирекції, але, на жаль, розводять руками керівники і кажуть, що гроші перераховано, очікуйте. Через затримку коштів зараз у бюджеті лікарні діра у мінус 53 тисячі гривень. Після нарахування зарплатні і сплати комунальних послуг ця сума зросте до 500 000. Місяць. Тоді боргові зобов'язання вже будуть, ну скажімо, такими, що нам просто відмовлять в наданні, ну скажімо, монополісти наданні природнього газу, електроенергії, підприємство буде зупинено. Зарадити проблемі директор лікарні просив обласну раду. Її голова Микола Ковальчук говорить, необхідні листи і клопотання вже надіслали. За прогнозами, вже наступного місяця на рахунки лікарні кошти мають надійти. Рада регіонів, яка пройшла вчора під головуванням президента України Віктора Федоровича Януковича, ясно показала, що в нас є серйозний експортний потенціал у державі, і держава буде експортувати близько 30 мільйонів тонн зерна. Це дасть змогу яким-то чином розрулити ці економічні процеси
із державним казначейством. Пані Шлідія за 3 дні вже повертається додому. Наступного року хоче знову приїхати в Знам'янську здравницю. Сподівається, що за цей час усі проблеми у лікарні вирішать. З тими проблемами, з якими я сюди потрапила, мені набагато краще, ніж було до цього. Аби з'ясувати, чому ж кошти здравниці затримують, ми надіслали офіційний лист у державне казначейство. Відповідь має прийти за тиждень. Ігор Токар, Ілля Зеленкін, «День за днем». В Олександрії близько 200 підприємців сьогодні пікетували міську раду. Мітинг влаштували бізнесмени, які торгують на Олександрійському центральному ринку. Пікетувальники вимагали припинити примусову реконструкцію базару. Продавці кажуть, з них вимагають оплату по 16 тисяч гривень за будівництво нових кіосків. Таку ціну вони вважають завищеною. Також вимагали звільнити директора комунального ринку та організувати прокурорську перевірку. До людей вийшов мер міста Степан Сапюк. Чиновник з вимогами підприємців не погодився та порадив пікетувати адміністрацію президента України. Підприємці міста не проти реконструкції, але сплачувати кошти за встановлення контейнерів, які в декілька разів перевищують ринкову вартість, просто не в змозі. Дирекція ринку, не маючи на руках ні плану реконструкції, розпочала встановлювати контейнери по вулиці Фрунзе незаконно, залишаючи без торгових місць підприємців. Якщо ви говорили, що вас хтось заставляє там побори або щось, я сказав, пожалуйста, є прокуратура, пишіть заявлення. На сьогоднішній день ні одного заявлення нету. Идите пикетируйте администрацию президента, Верховную Раду. Торговли за пределами рынка территории не будет. Спасибо. А теперь митингуем. Кринична вода в обласному центрі небезпечна для здоров'я. Про це вкотре нагадують санепідеміологи. Більше половини колодязів можуть напоїти нітратами та небезпечними мікроорганізмами. Якщо пити таку воду постійно, можна отримати цілий букет небезпечних захворювань. Втім, кіровоградці на перестороги не зважають. З цієї криниці на Балашівці кіровоградці беруть воду вже понад півстоліття. Люди кажуть, водопровід вдома є у кожного. Проте ця вода смачніша. І наші батьки тут брали воду все время. Всі приїжджають, всі пользуються, і ми теж. Очень чистий і вкусний. А от кіровоградець Георгій пити колодязну воду не ризикує. Від неї разом з сусідами відмовились 2 роки тому, коли на вулиці з'явився водопровід. Зараз по трубам краще йде, тому що в цьому колодці маються щелочні осадки. От, і накип на чайники, на кастрюлях, і маються це... Ось така накип нежелательна у нас. Зараз чиста вода, хороша водопроводна йде. Від криничної води люди відмовились не дарма, кажуть санепідеміологи. Джерельну воду вони інспектують щоквартально. Її зразки збирають по всьому місту і везуть в лабораторію. Знаходять у рідині чи не півтаблиці Менділеєва. Із 46 громадських колодязів 86% вони відповідають вимогам. Тобто вони забруднені мікроорганізмами і перевищення вміст нітрату у питній колодязній воді. Громадські колодязі час від часу чистять, проте проблему, говорять спеціалісти, цим не вирішити. Хімікати з городів, стоки з туалетів усе одно потрапляють у криниці. Постійне вживання такої води загрожує багатьма хворобами. Можуть бути кишкові захворювання. Це дизентерія може бути. Це розстройство кишечника, да? Це може бути таке захворювання. Якщо в воді колодязній дуже багато, вона жорстка, ще називають вода, дуже багато солей. Значить, якщо вживати протягом життя воду, яка містить дуже багато солей, значить, можуть відкладуватися камні в нирках. Проте більшість містян від криничної води відмовити тяжко. Ніякими нітратами їх не залякати. Все-таки це джерело, це з-під землі вода. Не то, що вона йде по трубах там з різною ржавчиною, з різними запахами і це. Звісно, колодязною. Тут і навіть розмови не може бути. Яка б вона не була, ну, колодязна все одно. Якщо ж від джерельної води відмовитись не сила, її треба досліджувати у лабораторії, радять лікарі, аби постійно контролювати якість. Такий аналіз обійдеться в середньому у 200 гривень. Інна Примак, Ілля Зеленкін, «День за днем». Щоб був власний куточок, 20 квартир для кіровоградських дітей-сиріт, для дітей, позбавлених батьківського піклування, має придбати міськрада за 3 роки. З них 5 помешкань куплять вже до кінця цього року. Нині формують пільгову чергу, в якій вже налічується близько 200 дітей, та підшукують однокімнатні, впорядковані і малогабаритні квартири. На їх придбання з міської скарбниці виділять майже 600 тисяч гривень. Сьогодні закінчується формування оцінної
і інших комісій, які повинні існувати для того, щоб люди змогли подавати документи на чергу. Я розумію так, що десь через неділю вся черга запрацює. До кінця року ми повинні придбати ці 5 квартир. На Кіровоградщині відзначили річницю археологічних досліджень в Україні. Їхня історія розпочинається саме з нашої області, з розкопок Мельгунівського кургану, який ще називають Литий. Сталося це 250 років тому неподалік села Трепівка Знам'янського району. Археологи курган називають унікальною знахідкою, яка знана і за межами України. На святкування річниці на Кіровоградщину прибуло більше двох десятків вітчизняних науковців з Білорусі, Молдови та Росії. На місці особливого кургану побував Сергій Михайлін. Понад два століття тому на цьому місці було розкопано єдиний відомий на сьогодні скіфський царський курган в Північному Причорномор'ї. Свою назву Мельгунівський він дістав на честь Олексія Мельгунова, одного з засновників російської археології. Нині на цьому місці урочисто відкрили інформаційний стенд. Цей юбілей, він має огромне значення не тільки для археологів України. Я точно знаю, і мені дзвонили, що в Москві, в Росії вийдуть публікації, посвящені 205-літтю дослідження Мельгуновського кургану. То есть этот пам'ятник имеет огромное значение вообще для європейської археології. В історичній події взяли участь понад два десятки науковців, які займаються археологічними дослідженнями. Всі вони приїхали на міжнародну конференцію, яку організував Кіровоградський педагогічний університет. Зараз настало таке время, настала така епоха, коли наука, і в тому числі наука археологія, повинні повернутися лицом к народу. Коли ми повинні приближать, так сказать, историю своей земли к нашим и образовательным процессам, и культурным процессам, чтобы люди знали, местные люди, на какой славной земле они живут. Після урочистостей науковців запросили відвідати Трепівський сільський музей. Тут делегацію зустрічали жителі села на чолі з головою сільської ради. Передусім гостям показують куточок, присвячений кургану. У 1989 році наш педагогічний університет Кіровоградський робив треті вже розкопки цього кургану. І, звичайно, виникло таке питання, що а чого ж у нас така знахідка є історична, і ми нічого своїм, наче дітям, не розповідаємо. Схотілося, щоб у нашому сільському музеї був такий куточок. Пані Галина розповідає, знайдені під час розриття кургану коштовності нині знаходяться в музеях Харкова та Санкт-Петербурга. Сільському музею на згадку лишився тільки шматочок шлаку. Покритий ніби золотими такими частиночками, що свідчать про те, що в даній могилі виливалися іменно золоті речі. Деякі речі лягли в основу нинішніх гербів Кіровоградщини та Знам'янського району. Це орел та олень. Нині у планах влади звести на історичній території монумент. Був розроблений проект відновлення пам'ятного знаку на місці кургану. Цей курган являє собою умовний такий символічний насип, який буде символізувати сам курган. І вже навіть виготовлена копія скіфської статуї. Це скіфський воїн, який має всі обладунки, притаманні для скіфів того часу. Виготовлений він у натуральну величину, це майже 2 метри, із нашого рожевого місцевого граніту. Встановити монумент районна влада обіцяє найближчим часом. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем. Тепер і в Кіровограді, в обласному центрі, відтепер є куди тимчасово прилаштувати домашнього улюбленця. Готель для собак поки розрахований на 10 чотирилапих жителів, але найближчим часом його планують розширити. Сюди здебільшого приймають собак великих порід, адже вольєри розташовані на вулиці. Постояльців, як правило, господарі залишають на час відпустки або ж відрядження, розповідає кінолог Вікторія Вечірко. Працівники готелю з тваринами гуляють та двічі на день годують. Також із ними займається кінолог. Доба перебування в зооготелі обходиться господарю в 50 гривень. На даний момент у нас проживає кілька собак чужих, владельців других. Ці собачки проходять ветконтроль строгий нашого ветврача Кіровоградського. Також у них повинні бути всі прививки, вони повинні бути обробовані від блох і клещей. Вони повинні мати здоровий вид і адекватний характер, звісно. Бувають собаки з тяжким характером, але, тим не менше, наш кінолог-дресировщик знаходиться з ними спільний язик. Таким був випуск новин цього дня, а вже зовсім скоро ми зустрінемось у програмі «Тема дня» із Сергієм Кравченком, генеральним директором КП «Теплоенергетик». Дочекайтесь. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA.
Кожного дня, просинаючись вранці, перед нами постає питання – що одягнути? Вибір вбрання на день залежить не тільки від моди, важливою є і синоптична ситуація за вікном. І щоб полегшити цей вибір, пропонуємо вашій увазі інформацію про погоду на найближчу добу. Мене звати Володимир Вященко, вітаю! Тож, 18 жовтня сонце на Кіровоградщині буде рідко з'являтися за хмар. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. Зранку та вдень вітер буде північно-східного напрямку, а ближче до вечора – північно-західного. Його швидкість не перевищуватиме 10 метрів за секунду. Нічна температура повітря по області знизиться до 5-10 градусів тепла, а денна підвищиться до 9-14. В адміністративному центрі повітря прогріється від 7-9 градусів вночі та до 10-12 в день. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген за годину. Наші пращури з 18 жовтня починали ткати полотно і катали вовну на валянки. Також вони не забували спостерігати і за природою в цей день і визначали погоду за листям беріз. Якщо воно ще не осипалося, казали, що сніг ляже пізно. Перевіримо цю прикмету згодом, а наразі бажаю вам гарного настрою і прощаюся до нової зустрічі в ефірі каналу «Кіровоград». З легендами, шаблями та кашею відзначили День козацтва у селі Захарівка, що у Світловодському районі. Місцеві мешканці та представники Кременчуцького осередку Міжнародної асоціації козацтво оживили легенду про сміливого козака Аудита, який пішов визволяти своїх дітей з татарського полону. У показових козацьких виступах задіяли і дітей. Тут відбудеться невеличка посвята, тобто вручать діткам, які хочуть бути козачками, їм вручать сертифікати і певні дорослі. Ми хочемо створити організацію, тобто козаків на території Захарівської сільської ради. Під час свята найголосніші оплески зірвали виступи вихованців спортивно-патріотичного клубу «Хортингу» села Федірки Світловодського району. Костюмований виступ, гопак та бойові прийоми вразили глядачів. Керівник клубу підкреслює, дітей розвивають не лише фізично, а й духовно. Розпочинається молитвою, завершується молитвою. Там дякуємо Господу Богу за наше тренування. Там, потім що, фізичні вправи, там козацькі вправи. Дуже подобається, що тут такі друзі, що ніколи тебе не підставлять і будуть завжди тебе підтримувати. Ти можеш там, якщо тебе будуть ображати, ти можеш заступитися за себе. Тобі завжди ці друзі, що займаються з тобою, теж допоможуть. Козацькі шаблі та вогнепальна зброя, які зберігаються у фондах Захарівського музею, отримали друге життя і були використані під час відтворення місцевої легенди. Музей «Гордість Захарівки» тут зібрано більше 20 тисяч експонатів. Однак зберігати їх у належних умовах не мали змоги, бо минулої зими залишилися без опалення. Наші експонати були представлені на виставці в Пирогово, і ця виставка в Пирогово проходила під таким егідою «Допомогти сільським музеям». І відгукнувся на це звернення депутат Народної ради України, це Березкін Станіслав Семенович. І мені було дуже приємно, я, напевне, була на 10-му небі, що вперше в житті, ну, дійсно, нам привезли 10 тисяч, і ці 10 тисяч ми зразу ж на третій день закупили котел. При належній державній підтримці, завдяки небайдужим до своєї історії людям, музейні експонати виховують ще не одне покоління українців.
У Кіровограді завершують відновлювати архітектурну пам'ятку – Центр позашкільного виховання «Контакт» гімназії імені Тараса Шевченка. Ось такий вигляд приміщення мало донедавна. Старше покоління пам'ятає цей будинок як палац піонерів. Зараз тут тривають будівельні роботи. За два десятки років будівля не експлуатувалася через аварійний стан. Нині залишилося завершити оздоблювальні роботи. Практично маємо нове приміщення. Система опалення замінена, зроблені санітарні вузли, гігієнічні кімнати. Тобто це те, що тут взагалі не було. Хід ремонту та якість виконання робіт перевірив народний депутат України Андрій Табалов. Саме він переконав виділити з держбюджету майже 2 мільйони гривень на ремонт двох соціальних закладів у місті. 1 200 000 виділили на гімназію. Коли я побував на цьому об'єкті, знову ж таки, в черговий раз, то в мене одна думка – нарешті. Тому що процес починався давно, ще з початку цього року. І от нарешті потрапило 310 тисяч гривень з тих 1,8 мільйонів. І, бачите, роботи продовжилися. Відтепер школа матиме простору і світлу актову залу, по-сучасному обладнаний кабінет психолога. На першому поверсі знайшлося місце в залі для занять хореографією і класів для всіх видів гурткової роботи. Пам'ятники архітектури – це наша історія. Це наша історія, це наша свідомість, це наш патріотизм український. Тому їх ми повинні відновляти, тим паче, що цей навчальний заклад носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка. А наступного року ми будемо відзначати 200-річчя Шевченка. Тому я вважаю, що саме цей об'єкт ми просто повинні закінчити в цьому році, для того, щоб наступний рік нормально відсвяткувати цю знаменну подію. Народний депутат сподівається, що до кінця цього року надійдуть гроші і на ремонт соціального гуртожитку. Школярів плавати вчили. У басейні спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» проводять заняття для учнів третіх класів кіровоградських шкіл. Головна мета таких уроків – навчити дітей плавати. Для дітей це дуже добре. Вони займаються з інтересом, їм це дуже подобається, і батькам їхнім дуже подобається. Сприяють їхньому і фізичному розвитку, і те, що деякі діти не вміли до цього плавати, вони навчаються плавати. Влітку цього року вирішили запустити пробний проєкт оздоровлення дітей. Результати гарні, тому вирішили продовжувати. Ми предоставляємо матеріально-технічну базу, тобто басейн, предоставляємо своїх тренерів, вони заключили договори, і предоставляємо це все на безплатній основі. Діти кожного навчального закладу займаються раз на тиждень, але їм хотілося б більше. Мені дуже подобалось. Ми ниряли, пригали, мені одного разу замало, та я хотіла три рази на тиждень. Тренування розпочинається з азів плавання. Уміють ли держатися на воді, бояться води, не бояться. Якщо діти некоторі бояться води, ми їх учимо спочатку самому елементарному, це умитися водичкою, такою, потім, значить, ті, хто більш-менш держиться на воді, то їм вже більш посложніше упражнення, які більш на тих, техніку плавання. Тих дітей, які демонструють здібності до плавання, планують перевести до спортивних груп. Множество дітей, які дійсно претенденти на спортивну групу, ми вже відібрали, в принципі, всіх. Осіння частина занять завершується 31 жовтня. Поновлять тренування з плавання для школярів навесні. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту. Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Доброго вечора.
вечора триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня. До вашої уваги і у нас в студії Сергій Григорович Кравченко, генеральний директор КП «Теплоенергетик». Доброго вечора вам. Добрий вечір. Перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати, що вже з 5 жовтня цього року почався опалювальний сезон не тільки для соціальних об'єктів, а й для житлового фонду Кіровоградщини. Але станом на понеділок, цей понеділок, в Кіровограді залишалось без тепла ще 37 будинків. Отже, Сергій Григорович, скільки з цих 37 будинків під вашою опікою, скільки з них ви обігріваєте і який стан справ на сьогодні? В зоні нашої відповідальності 21 дом, який ми зараз не отаплюємо на сьогоднішнє утро. Понимаете, ситуация какая? Картина постоянно меняется. То есть дома мы включаем, часть потом отключаем. То есть картина все время плавающая. Это связано с тем, что идут порывы на магистральных сетях по нашим проблемным улицам в основном. Это у нас 5 проблемных улиц. Гагарина, Киевская, Черновола, Медведева и Тарковского. И вот в этом ареале идут порывы. Мы ремонтируем, отключаемся, потом ремонтируем, потом включаем, в другом месте опять порывы. Угу. Все это связано с тем, что полгода трубы стояли сухими. Сейчас мы начали нагревать теплоносителем эти трубы. Тепловое расширение, трубы старые. 80% труб магистральных в основном изношены на 80% изношены, вернее, работают порядка 20, больше 25 лет, 20% работают больше 35 лет. Есть такое понятие, как усталость металла. Они просто устали. Их надо менять. И я бы хотел обратить внимание, что самые проблемные улицы у нас улица Гагарина и Киевская. Отключая улицу Гагарина, мы отключаем практически весь потребители до Полтавской, отключая Киевскую, отключаем всю Ковалевку. У нас есть проект замены всей улицы. Уже фрагментами менять поздно. Уже надо ситуация. Капитальный ремонт. Уже надо капитально менять по улицам. Вот. И я просил бы обратить на это внимание, с тем, чтобы на следующий год сделали хотя бы эти две улицы. Скільки це буде коштувати? Сьогодні вже обраховано? Так, да, в сметах по двом вулицям це порядка 9 мільйонів гривень. Но ми навіть не претендуємо на таку суму. Нам потрібно поміняти на Київській порядка 500 метрів. Гагарі потрібно міняти все. Сергій Григорович, повертаючись до теми поривів. Влітку ви ж проводите профілактичну роботу. Чому ці пориви бачимо тільки восени, коли вже починається сезон? Чи можна гарячу воду, не знаю, наскільки це можливо технічно, пропускати через труби і влітку теж? Ні, нельзя. Без подачі газу ми не можемо нагріти наші котли, котли не працюють. Тобто це тільки з подачі газу. Когда НАК «Нефтегаз Украины» дает своим дочерним компаниям, в частности «Кировоградгаз», команду дать нам газ. Вот тогда мы разогреваемся, подаем горячий теплоноситель по металлу, металл расширяется, и начинается вот это вот, то, о чем я раньше говорил. Зрозуміло. Есть у цього приводу якісь думки, міркування на наступний рік? История ж буде повторюватись? Будет. Надо вкладывать деньги, в первую очередь, в сети. Мы в этом году хорошо, поменяли порядка где-то 3 километров сетей, но этого мало. Из 140 километров, которые находятся в нашей, так сказать, под нашей юрисдикцией, конечно, этого мало. То есть надо искать деньги, бюджеты местного бюджета, областного, так сказать, наши внутренние резервы, так сказать, и менять трубы, особенно наиболее опасные их участки. Я знаю, що цього року ви теж займалися ремонтами доволі такими капітальними, зокрема на селищі Новому. Розкажіть про це більше. Ми займалися в феврале місяці, у нас була утверджена програма ремонтної кампанії. Вона на той період нам, ми думали, що ми вложимося в 5,5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми вже вложили в ремонтну кампанію тільки порядка 10 мільйонів. Ми відремонтували, капітально відремонтували 2 котла на ТЕЦ. Текущие ремонты провели на ТЭЦ, 2 котла отремонтировали в поселке Новом на старой котельной, котельной номер 1. Мы там восстановили котел водогрейный с тем, чтобы был резерв, потому что в прошлом году мы работали без резерва, и было несколько останов, и мы пол поселка отопление заканчивалось. Мы там же отремонтировали, капитально отремонтировали трубу, которая, так сказать, 20 января упала.
получили паспорт на нее, провели паспортизацию. То есть мы, так сказать, немножко выровняли ситуацию. Сергій Георгійович, ще одна тема, яка заважає вчасно почати опалювальний або якісно почати опалювальний сезон, це повітряні пробки в системі. Маєте такі проблеми на своїй ділянці роботи? Ні, у нас зараз з ЖЕКами встановились нормальні партнерські відносини ділові, і ми працюємо всі синхронно. Поки таких проблем немає. І наостанок хочу поцікавитись двома речами. По-перше, коли, зрештою, буде тепло вже остаточно, якщо взагалі це можливо зараз передбачити? І питання тарифу. Чи буде змінюватись плата за опалення в цьому році для споживачів Кіровограда? Настя, відповідаю на ваш перший вопрос. Мы делаем все, чтобы тепло было в каждом доме. Поверьте на слово, у нас наши аварийные бригады и наши бригады просто работают на сетях, включая субботы, весь световой день. Последний месяц мы работали вообще без выходных. Поэтому мы знаем нашу проблематику и стараемся, чтобы тепло было в каждом доме. По поводу тарифов, не мы их утверждаем, не мы их устанавливаем, устанавливают их в Киеве. Комиссия по регулированию тарифной политики в ЖКХ. Вот. Но с 99% уверенностью могу сказать, что в этом отопительном сезоне тарифы не будут меняться. На цих хороших новинах завершуємо з вами розмову. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії був Сергій Кравченко, генеральний директор КП «Теплоенергетик». Тепла і затишку у ваших домах. Дякую. До свидания. Спасибо. Україна – найважливіший транспортний вузол між Європою і Азією. Четверта у світі за вантажоперевезеннями. Доступна і вигідна для транзиту. Має 7 транспортних коридорів, однак з чималими транспортними проблемами. Інфраструктура потребує збільшення потужностей та негайної модернізації. До 2030 року в світі очікується подвоєння ВВП і відповідно зростання обсягів світової торгівлі. Чи готова до цього транспортна система? В країні не вистачає інфраструктури. Відповідно, тому що немає грошей на її розвиток. 170 тисяч кілометрів автодоріг вирішили розподілити між Укравтодором та місцевою владою. Таким чином, 120 тисяч шляхів стануть місцевого значення і тільки 50 – державного. Утім, країна потребує нових автомагістралей. У нас відсутні автошляхи першої категорії та концесійні платні дороги. Але такі необхідно будувати поряд з простими магістралями. До роботи залучатимуть приватних інвесторів. Україна відкривається для инвестиций в транспортную инфраструктуру, инфраструктуру на основе принципов государственно-частного партнерства, то есть для частных инвестиций. Это касается и дорог, и портов, и авиационной отрасли, логистических центров и международных транспортных коридоров. Суттєвих вкладень та інвестицій потребує залізничний транспорт. Час, коли залізниця окупалася сама, в минулому. Позаяк в планах відновлення локомотивного та вагонного парків, власне виробництво потягів спільно з російськими та чеськими партнерами та проведення нових залізничних коридорів. Укрзалізниця теж зазнає радикальних змін, перетворившись в акціонерне товариство. Завдяки прийняттю акта, серед інших, будуть вирішені такі питання, як прогресуюче старіння і значний ступінь зносу основних фондів. Тут уже називалося, що основні фонди Укрзалізниці, на жаль, зношені вже на 85%. Повним ходом ведеться реформування авіашляхів. Нині відкрито небо між Україною та Росією. На останньому етапі переговори з США. Це значно підвищить якість перевезень та здешевить ціни. Щодо водних шляхів, у планах будівництво нових причалів, складів та перекваліфікація морських портів. Всеукраїнського референдуму не варто боятися, упевнені учасники круглого столу про розуміння заради європейського майбутнього. Україна впевнено крокує в напрямку ЄС. От тільки волевиявлення українців повинно стосуватися не конкретно угоди про асоціацію з Євросоюзом, а має дати чітку відповідь на стратегічне питання щодо підтримки європейського курсу України, метою якого є долучення нашої держави до ЄС в якості повноправного його учасника. Ми повинні вирішити стратегічне питання нашого європейського курсу на багато років вперед. Друге. В зв'язку з тим, що референдум є найвища форма народного волевиявлення, ми повинні зробити все для того, щоб закон про референдум відповідав європейським і демократичним стандартам.
Сьогодні, кажуть експерти, активізувалися антиєвропейські настрої окремих політиків. Саме вони спекулюють на тему референдуму, наголошуючи на тому, що європейський курс народу нав'язали політики. Утім, за словами спеціалістів, такі кроки лише доводять. У прибічників російського курсу не залишилося більше аргументів. Більше того, в зв'язку з тим, що останнім часом ми бачимо, як влада і опозиція об'єднала зусилля в цій роботі, це стало великим викликом для наших східних партнерів. Спекулюючи на темі, що проєвропейські сили бояться проведення референдуму з цього питання. Я хочу сказати, що це абсолютно неправда. Більше того, ми повинні з вами разом взяти цей виклик і провести цей референдум, тому що ми цього не боїмося. Референдуму не варто боятися, якщо він буде проведений за новим чесним законом про порядок народного волевиявлення. Отже, учасники круглого столу наголосили на необхідності змінити закон про референдум, який підтвердить народну підтримку європейського курсу України.